бездомні. Ну, зараз вже вроді би нету, но. Безпритульні, ну зараз вже наче немає. Раніше було більше, зараз я вже не бачу. Створили притулок для собак. Тут завжди було багато, зараз їх немає. Бігають бездомні собаки, неучтені. Бігають безпритульні собаки, невраховані, безпритульні, агресивні інколи, ну і таке інше. Робота оцінюється результатами. Я результатів не бачу, скажімо. Я не знаю, за притулок не можу сказати, але дуже шкода бездомних собак, особливо коли вони в зимній час ходять. Кормлю третій мікрорайон, кормлю себе вдома кучу котів бездомних. А це купляю на общак, щоб кормити безпритульних собак. Будівництвом пункту тимчасового отримання безпритульних тварин планували займатись протягом 5 років. Необхідність пришвидшити роботи була зумовлена великою кількістю собак на вулицях, говорить вознесенський міський голова Євгеній Величко. Дуже багато було звернень по відношенню до нападів цих тварин. Біля лікарні не можна було пройти. Найгустіший населений район нашого міста, третій мікрорайон, просто потерпав. Я вам зізнаюсь, ми навіть почали відловлювати тварин за місяць до того, як у нас з'явилась тут електрика. Із міського бюджету на будівництво притулку протягом 2021 року виділили близько 45 тисяч гривень. Їх витратили на устаткування клеєві суміші. Інші матеріали та роботи за рахунок меценатів. Їх 8. Пункт утримання собак розміщено за півкілометра від житлового масиву. Туди провели електропостачання. Та огорожа, яку ви бачите зараз навколо мене, вона і являється стінкою в вольєрі. Тобто, скажімо, пішли на таку хитрість для того, щоб максимально зекономити ті ресурси, які у нас були. І на сьогоднішній день ви можете бачити 315 квадратів саме вольєрів. На одну собачку сьогодні необхідно 1,2 квадратних метри на одну тваринку. Тобто, теоретично ми тут можемо утримувати 200 тварин. Але основна задача не утримувати, а саме стерилізовувати тварин для того, щоб утримати ту їхню популяцію. Роботу над пунктом утримання тварин місцева влада проводить разом із волонтерами. Наталя Возна – волонтерка, яка тепер працює у притулку. Жінка говорить, така установа – єдиний спосіб зробити добре і містянам, і вберегти вуличних собак від отруєнь. На сьогодні тут 27 собак. Перше – це наблюдаємо за ними. По-перше, спостерігаємо за ними, потім, якщо це цуценя, вколюємо імунку. Наразі у мене імунопан лежить. За 2 дні даємо сорбент. Це, в принципі, всім, хоча б активоване вугілля наступного дня. Зараз замовили вакцинацію. Обробляємо собачок і готуємо до стерилізації. На 2022 рік у бюджеті Вознесенська передбачено 300 тисяч гривень на пункт утримання тварин. Ці гроші підуть на зарплати працівникам енергоносії, стерилізацію та корми для тварин. Годують собак натуральними та сухими кормами. Коли ми приходимо утром на роботу, коли ми приходимо вранці на роботу, одразу даємо сухий корм, міняємо воду. За цей час вариться каша, в кашу додається курячий фарш або фарш собачий. Розсипається каша перед тим, як йти додому. Ми знову їм досипаємо сухий корм, щоб не були голодні. Для стерилізації тварин планують запрошувати спеціалізовані організації та проводити операції на базі пункту, коли його повністю облаштують. Основна ідея – знайти собакам власників. Цьому допомагають волонтери, говорить Євгеній Величко. Стерилізованих тварин випускатимуть на вулиці тільки, якщо притулок буде переповнений. На даний час вже близько 10 собак вже знайшли своїх власників, не дивлячись на те, що це, скажімо, з тих 35 собачок, які у нас зараз тут були. Тобто волонтери дуже допомагають. В разі необхідності до притулку залучають ветеринарів на волонтерських засадах. Востаннє кількість вуличних собак у Вознесенську рахували у 2020 році. Тоді їх було близько 350 голів. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.